Так, власне, для чого Берлічков розглядав знакові різниці? Тому що не всі знакові різниці однаково гарні. Чи спочатку коротенький екскурс. Звідкіля взагалі виникла ідея розглядати тріти замість трітів? Може, хтось знає. Ну, ще там колись на зорі схемотехніки, коли було незрозуміло, як будувати комп'ютери, то існувало декілька підходів з точки зору ефективності обчислення, з точки зору кількості пам'яті, які потрібно витрачати. Ось. Доведено, що оптимальна кількість пам'яті, тобто найменша, буде витрачатись тоді, коли ми розглядаємо числа у системі із основою Є. Ось. Ну, відповідно, наближення є це двійка або трійка, але трійка воно ближче дає, тому у тернарній системі обчислень пам'ять використовується ефективніше. Ось. Тобто ми менші об'єми тратимо на зберігання даних. Але трійкова логіка, вона не така приємна, як двійкова, обережно скажімо так. Ось. Тому двійкова перемогла. Суто через те, що її простіше реалізовувати. Витрати на пам'ять, вони не такі. Не такі, що ось. Але от той період, коли ось ця дискусія велась, як краще будувати комп'ютери, це ще радянські, величезні комп'ютери на феритових кільцях з тернарною логікою. Так от, шукались форми, як представляти числа у тернарній системі обчислення, щоб всі обчислення були якомога ефективнішими. Так? А вони якомога ефективніше, якщо у числах є багато нулів. Тому що якщо там нуль, то ми нічого не робимо. А якщо не нуль, то щось треба робити. Ось тоді, власне, і винайшли так звані NAV-форми. Значить, NAV – це десь, мабуть, помилився. First adjacent. Англійська це не моя сильна сторона. Тобто несуміжна форма. У якому плані несуміжна? Ми кажемо, що тернарний вектор гамма має NAV форму. Якщо довільні два сусідні дріти мають хоча б один нуль. Так не вийшло. Якщо не існує двох сусідніх нульових дрітів, ось так. Тобто у такому векторі тернарному щонайменше половина нулів. Оскільки два нульових елементи повинні розмежовуватися одним нулем. Так? Можливо, двома нулями або трьома. Так? Ось. Відповідно, це найбільш ефективне представлення трійкових векторів, тому що якщо це буде зображення чисел у трійковій системі числення, і ви їх починаєте множити, то бац, половина аргументів дорівнює нулю, і можна не множити. Ось. Відповідно, постає питання, як для заданого числа знайти його тернарну NAV-форму. Ось. Тобто не просто тернарну різницю, як тернарну різницю знаходити, ми казали. Так? А саме NAV-форму. У нас є алгоритм. Алгоритм Райт-Віснера. Давайте так.
Я не певен, що він саме Рей Твіснер, але він Джордж, тому, мабуть, хоча Георг може бути і німець. Ось. Ну, але він жив у Америці, і, власне, це людина, яка ось всі ці форми досліджувала і знайшла той алгоритм, і показала, що можна використовувати ефективно стрікову систему чисел. Отже, що ми маємо? На вході ми маємо вектор x. Що складається з n бітів. І, ну і все, складається з n бітів. Так? Це зображення числа у двійковій системі чисел. На виході маємо вектор z. Ну, з крапочкою, так? Який складається потенційно з n плюс 1 біту. Тобто перетворення двійкового вектору в NaF форму може збільшити його довжину на 1 біт. Тріт, вибачте, так? Але ми покажемо, що для нас це не важливо потім. Так, значить, це вектор z, це є NaF форма числа x. Послідовно перебираємо всі біти числа x. І робимо так. Якщо на даному кроці x є непарним числом, встановити z і t 2 мінус x мод 4. X мод 4 приймає 4 різних значення від 0 до 3, але якщо x непарне, то це буде або 1, або 3. Відповідно, буде або 2 мінус 1, тобто одиничка, або 2 мінус 3, тобто мінус одиничка. От. Якщо ж x парне число, то встановлюємо відповідний тріт вектору z у 0. Так, потім змінюємо x. Віднімаємо поточне значення біту z, тріту z і ділимо на. Якщо x було парним числом, то ми віднімаємо 0 і ділимо на 2. Так? І ось цей останній нульовий біт, він зникає. Якщо x було непарним числом, то ми робимо або плюс 1, або мінус 1, воно перетворюється на парне, і знов-таки біт зникає. Але ось це віднімання, це звичайне арифметичне віднімання. Це без всяких бітових результатів. Більше мілючів. Ось. Значить, це алгоритм, якщо у нас x зображує додатнє число. Якщо x зображує від'ємне число, там є певні нюанси. Треба на початку поміняти в знак, перетворити на форму, а потім на формі поміняти знаки кожного символу. Ось. Там все просто. Да? Що ви бачите з цього алгоритму? І один дуже важливий наслідок. А як це на п'ятому кроці, там x, i, це ж один біт? Це не x, i. А, то просто. Так.
це ми оновлюємо значення х, так? Оскільки ми на кожному кроці ділимо його навпіл, то воно зменшується на один біт, так? Але за рахунок того, що тут у нас може бути плюс один, то десь там наприкінці може вискочити біт переносу у старший розряд. І тому в нас може бути на один дріт більше у векторі z. Власне, тут в мене є приклад. Тут саме така ситуація і буде. Але наслідок, головний наслідок цього алгоритму. У кожного числа є одна єдина нав форма. Це зафіксуйте, будь ласка. Бачите, алгоритм однозначний. Біти z на кожному кроці обчислюються однозначно. Ну, якщо у вас є n-бітовий вектор, то його та форма, вона єдина. Причому, що тернарних форм у кожного числа може бути декілька, як це ми бачили в попередній частині лекції. Ось. І равно нулю. X непарне число, так? Якщо воно непарне число, то відповідний трід z обчислюється ось так. Значить, маємо z нульовий. Це буде залишок від ділення на 4, тобто два останні біти. Це одиничка. А, це буде 2 мінус одиничка, але це все одно одиничка. Оновлюємо x. Мінус 1 навпіл, 13 мінус 1, 12, навпіл це 6. А, ну просто. Прибираємо останній біт і відкидаємо. То буде ось так. Я не дуже швидко. Ну, бачимо, що х ще не дорівнює нулю, тому продовжуємо алгоритм. І дорівнює 1. У нас x вже є парним числом, так? 6, так. Ось. І що парне число, то відповідний біт z дорівнює 0. А x, ну, оновлюється шляхом ділення на 2. Тобто ми відкидаємо останній навик. Ням. На другому кроці, ну, власне, зараз x дорівнює 3, а тут x дорівнює 6. 3 за модулом 4 – це 3. Відповідно, трід – це буде 2 мінус 3, це буде мінус 1. А x буде x плюс 1 поділено навпіл, це буде 4 на 2, це буде 2, тобто вектор 1, 0 у двійковій системі. Тобто бачите, ну, якщо б просто поділили на 2, там була б одиничка і все, він би скоротився на 1 біт. А тут він ще залишається двобітовим на цьому кроці. Ось. На третьому кроці x парне число, тому просто ставимо z дорівнює 0, x скорочується до одинички. Так, і на четвертому кроці z4 це буде 2 мінус 1, ну, тобто просто одиничка, а x скорочується до нуля. Все, алгоритм завершує роботу.
бачимо, що нашому x буде відповідати z, яке дорівнює 1, 0, не 1, 0, 1. Тобто з 4-бітового вектора ми одержали 5-трітовий вектор. Але бачите, всі одинички розмежені нулями. Ось. Ням. Так от, зауваження. Напишіть це важливо зауваження. Так? Ось це старший тріт у вектору z. Він n плюс перший має індекс n. Він відповідає доданку 2 в степені n у трійку. Ну, це не трійковий запис, це знаковий двійковий. Ну, пам'ятаєте, коли я писав, що в нас гамма, це сума гамми із крапочками, помножених на 2 в степені, так? Так от, ось цей запис, якщо його чесно розписати, 1, 2, 4, 8, 16, так, то це буде 16 мінус 4 плюс 1, це, власне, буде та сама 13, яке ми обчислюємо, так? Це формально не трійкова система числення, це двійкова система числення і специфічний набор цифр. Ось. Будемо казати, що в нас така трійкова система числення. Ось. Так от, ось цей старший біт, тріт, він відповідає 2 в степені n. Якщо в нас всі операції замодулені 2 в степені n, то що ви додаєте тут 2 в степені n? Що ви віднімаєте 2 в степені n? Загальний результат від цього не змінюється. Тобто в операціях замодулені 2 в степені n, можна оцей старший біт, який додатковий біт, тріт, додатковий і вилазить за межі довжини вектора. От його можна просто відкинути. Відповідно, за модулем 2 в степені n, NAV форма буде мати таку саму довжину, як і ваш вихідний бітовий вектор. Ось. Так. Це зрозуміло вам, як перетворюються вектори на форму? Ось. Це зрозуміло вам, що кожен вектор бітовий має одну єдину NAV форму? Ну, це безпосередньо випливає з алгоритму. Насправді не безпосередньо, це треба окремо доводити, але зробимо тут фінтушами. Ось. Ну, чому це треба безпосередньо доводити? Ну, тому що алгоритм знаходить одну на форму і не каже, що в нас не існує інша. Але ми будемо вірити в істину. Так. І маємо такі для нас важливі зауваження. Наслідки. Значить, перше. Тобто умножені тринарних різниць, які відповідають нашій звичайні арифметичні різниці гамма. Існує єдина різниця у NAV формі. Ми будемо позначати її гамми з двома крапками.
І серед усіх різниць, які входять у множину BSD, саме NAV форма має найменшу вагу. Якщо ви відкрите той приклад, який я малював, так, там серед шести векторів BSD, у множині BSD, на форма це був вектор. Ось такий, якщо не помиляюся. Угу. І це фактично був єдиний вектор ваги 2, а ні, не єдиний, один з двох векторів ваги 2 у цій множині. Тобто можуть існувати інші представлення, що мають таку саму вагу, як і наша форма, але не може бути менше. Ось. Ну, відповідно, що можна зробити? Можна шукати такі арифметичні різниці, при яких форми мають однакову структуру. Тобто розташування нульових та ненульових бітів однакове, так? Ми будемо казати, що вектор B є у нас відповідно. До вектору альфа. Якщо всі трійки є на формі, співпадають за модулом. Тобто, де у нас в формі вектору альфа стоїть 0, то у нас в формі вектору b також стоїть 0. А там, де не нулі, ну, воно просто знаками відрізняється і все. І ми підходимо до одного з головних результатів дисертації Величка. Він до неї навіть пафосну назву придумав. Головна НАВ теорема. Дивіться. Якщо у нас є три вектори, для яких імовірність ADP не нуль, і ми розглядаємо певні інші NAV відповідники наших векторів, тобто альфа в 3. Інтуїтивно зрозуміло, що я маю на увазі, так? Зараз напишу. Через УНАВ від альфа ми позначаємо множину всіх УНАВ відповідників вектору альфа. Тобто множину всіх бінарних векторів, для яких має місце ОМД співвідношення. Так от, якщо ось ця імовірність більша за 0, то і ось ця імовірність також більша за 0. Ну і перед доведенням, що це нам дає? Замість того, щоб розглядати окремі вектори і шукати їх імовірність, так, ми можемо розглядати одразу всю цю множину. То
Тобто від диференціального криптоаналізу перейти до аналізу усічених диференціалів, так? Взяти множину можливих альфа, що будується, ну, ось таким чином, так? Множину всіх можливих бета. І на виході одержувати певну множину якихось гам, але ймовірність того, що ми одержуємо саме ось таку гаму, не якусь іншу, вона буде обчислюватись просто сумою всіх ймовірностей по всім векторам з цих унафів. Відповідно, АДП в нас вони дуже маленькі ймовірності мають, але тут ми їх беремо в великій кількості. І те, що ми одержимо, може мати ймовірність суттєву. Наскільки суттєво? Ну, придатно для атаки. Ось. Ну, а доведення дуже просте. Ну, не дуже просте, коли я говорю. Так, дивіться. Ми минулого разу виводили умови, за яких ця ймовірність не є нулем. Так. Тобто у нас, якщо... ADP на рівні 0, то вектори альфа, бета, гамма мають певну форму. На нульові біти, о, от ці позиції. Повинно стояти рівно 2 на нульових біти в трьох векторах. А далі можуть дивитися, що завгодно. Ось. Ну, до речі. Ми минулого разу цього не промовляли, але ці дві умови еквівалентні. Ну, у вас вага 2, коли лише два вектори мають одиничне значення, дві біти. Ну, якщо альфа і бета одиниці, то в сумі 0. Якщо альфа одиниці, бета 0, то в сумі 1. Тобто збігається. Якщо всі три одиниці, бо всі три 0, не працює. Ось. Ням. Ось. Далі, що нам каже алгоритм Рейт-Віснера? Якщо ми беремо всі унаф-відповідники вектора альфа, то їх унаф-форми мають однакову позицію першого на нульового біту. З кінця першого. Так. В інспекті я пишу чесно позицію останнього нульового біту. Тут я кажу, що першого з кінця, бо першого він за алгоритмом першим з'являється, так? Тобто, якщо у вас там був хвіст з нулями, то означає, що там це було парне число, і алгоритм просто відкидає ці нулі, а в Z записує нулі, так? Ось. Якщо з'являється, ну, X непарне, тобто перший на нульовий біт з кінця, ось, то в Z з'являється також якесь число. Це буде або нуль, або не нуль. Але наф-відповідник береться за модул. Там не важливо, що я сказав.
береться за мотом, не важно, що там є одиниця або мінус одиниця. Ось. Тому, якщо для векторів альфа, бета і гамма є таке представлення, так, то для векторів альфа штрих, бета штрих і гамма штрих буде таке саме представлення. Тобто у нас альфа штрих це буде альфа хвиля штрих, альфа і штрих, і бета штрих це буде бета хвиля штрих. І при цьому альфа і штрих рівня альфа і, бета і штрих рівня бета і гамма і штрих рівня. Ну, власне, якщо це був перший на нульовий біт альфа, то він буде і першим на нульовим бітом альфа штрих. Так, тобто позиції збігаються. На початку був фіз з нулів, ось, а тут, якщо у альфа був не нульовий біт одиниці, то і у альфа штрих він буде одиниця. Якщо це для альфа нульовий біт, то такий він буде і в альфа штрих. Бо знов таки позиції повинні співпадати у не нульових, перших не нульових бітів. Так само для бета, так само для гамма. Ну, власне, чому? Тому що тут хвіст нулів. Тому що тут нема жодного одиничного біту. Ось. І відповідно, якщо ці три біти співпадають і виконується ось ця умова, то і ось ця умова буде виконуватися. Відповідно, за теорема Валена, ADP від цих векторів також буде не нульовим, тому що виконується умова їх не нульовості. Вектори арифметичних різниць, так, різниць за модулем 2 в степені n, не поодинокі, а одразу усі сукупності NAF відповідників, то ми можемо знайти таку статистику, яка має ймовірність суттєво більшу за кожну окрему диференціал. Ймовірність появи кожного конкретного диференціалу. Ось. Ну і Вельничко в цьому намагався будувати певні атаки, але він стикнувся із неприємністю, про яку я вам казав минулого разу. Циклічні зсуви. Ну, якщо у вас вектор альфа підпадає під циклічний зсув, то що відбувається із множиною луна, а все, що завгодно. Тому ну, цей метод він може використовуватись на певних окремих ділянках для аналізу не всіх RX криптосистем, а окремих вузлів. Ось. Якщо можна буде поламати і циклічний зсув таким методом, ну тоді можна протягувати ці УНАФ диференціали на багато раундів і там щось з ними робити. Але ну, практичних робот такого роду я не бачив. Ось. Ну, на цьому ми завершуємо аналітичний розгляд і наступного разу покажемо, як це все те, що не можна аналітично обчислювати, заганяти у комп'ютер, щоб воно за вас рахувало. Ось. Якось. Добре, дякую. Приходьте ще.